Софія Бас, менеджерка етнофестивалю «Кошик», студентка Української академії лідерства. УАЛ для дівчини – це місце можливостей, розвитку, простір змін та знайомств. Завдяки проекту «Кошик» Соня та інші організатори прагнуть згуртувати миколаївську молодь, привернути увагу до війни на Сході та відродити українські традиції. Ірина Панчук – координаторка етнофестивалю «Кошик», студентка Української академії лідерства. В ній знаходить можливості для саморозвитку, аналізу і безкінечної рефлексії. Вважає, що такими заходами, як етнофестиваль «Кошик», можна максимально розкрити українську культуру, а також показати альтернативу проведення дозвілля молоді. Сьогодні говоримо про етнофестиваль, так? Спробували ми сьогодні мати також саме той виріб, який ви робите, але давайте спочатку поговоримо про мету і ідею цього етнофестивалю, тому що я так розумію, що майстерня вже розпочалася, вже робите вироби, тож розказуйте, будь ласка. Так, мета фестивалю нашого – це, власне, згуртувати молодь, це показати миколаївському населенню, в принципі, що таке гаївки, в принципі, українські традиції, веснянок, трошки їх об'єднати, провести гарний час і заодно привернути увагу до такої теми, як війна на Сході, тому що останнім часом ми починаємо про це забувати, бо нас дуже гарно відмежовують, в принципі, від подій, які відбуваються в Донецькій, Луганській області. І для того, щоб ми не забували, щоб ми пам'ятали про хлопців, які нас захищають, ми хочемо провести цей фестиваль. Угу. Отже, фестиваль буде, наскільки я знаю, 18 травня, так, у суботу. До цього ви робите ось майстер-класи, проводите. Розкажіть про майстер-класи, хто може долучитися і що саме ви на них виготовите? Долучитися може кожен з 17 до 21 години в осередку Української академії лідерства за адресою проспект Богоявленський, 319А. Кожен може прийти і виготовити ось таку пташку. Так. Також підписати відкритку для військового, зробити пряничок та упакувати подарунок, який після того потрапить в руки комусь з хлопців, які захищають зараз нас. Тобто, і вони вже там чекають, наскільки я розумію, звичайно. Вони вже знають, що можна чекати від миколаївців, від миколаївської молоді саме таких подаруночків. Так. Розкажіть, наскільки я читала, і ваші думки стосовно етнофестивалю, то ви кажете, це як варіант розвитку для молоді, а також проведення вільного часу, так, свого дозвілля. От, чи плануєте і далі проводити такі майстер-класи і фестивалі? От? Саме це буде якось періодично, чи це поки що як початок цього? Ну, взагалі, в нас початок на 11-ту, і це буде відкриття громадського простору «Чайка». Тому фестиваль, взагалі, ми робимо його так само для того, щоб показати, як можна використовувати громадські простори. І просто дати приклад, що ми студенти, нам так само по 18 років, але ми це робимо, і це реально. От тому просто хочемо вести таким прикладом, бо ми вже через 2 місяці випускаємось, але хочемо тут, якби, не знаю, лишити таке насіння, от, щоб воно проростало і щоб миколаївська молодь так само творила щось таке класне. Але ж я розумію, що не тільки миколаївська молодь може долучитись до майстерні, звичай, так? От розкажіть, от як відбувається? От вчора вже був перший день, як взагалі реагують миколаївці на це? Так, вчора до нас прийшло багато школярів, до нас прийшли діти з інтернату з вадами слуху, виготовляли з нами пташок. А ввечері до нас прийшло трохи людей з громади. І, в принципі, я не знаю, як реагують. Ну, спокійно, дуже класно, дуже гарна атмосфера на майстерні, бо всі сидять, працюють, щось роблять, і виглядає це насправді дуже заворожуюче, бо такий процес, і ну, у нас є досвід проведення майстерні в грудні до Дня Святого Миколая. І, власне, ми так знову зробили майстерню, і приходять дуже часто ті самі люди, і це так дуже цікаво. Ну, тобто, вже є постійні відвідувачі, так? Я от взяла вам показати саме цю пташку і просто пощупати хочу. Ось такі подаруночки будуть надсилатися нашим військовим. А чому саме от пташку вирішили робити? От розкажіть. Тому що пташка – це символ миру, символ добра. І, власне, для того, щоб показати… Ну, це так само дуже часто асоціюється з домом, бо завжди там зранку просинаєшся, пташки співають. І щоб передати військовим якесь таке відчуття дому і добра, і, в принципі, того, що ну, це виготовляють діти, і діти ніколи не можуть нести чогось поганого, тому саме пташка
Також у нас був подібний проект минулого року, де ми виготовляли писанки. І писанки це було дуже незручно, тому що поки ми їх довезли на схід, вони всі потріскались. Тому вирішили зробити щось більш практичне, що надовше залишиться з хлопцями, тому пташка. Тобто вже є такі приклади, так, коли треба більш практично дивитись на те, що нам, вам треба відвозити. Отже, мене в етнофестивалі 18 травня. Коли ви їх везете, ось ці подарунки, коли військові вже їх чекають? 19 травня. 19 вже вирушаєте, так? Чи багато людей їдуть взагалі туди? Шестеро студентів і наша менторка. Будемо їхати на схід. Будемо в Авдіївці, в Селидовому, в селі біля Карлівки. Там будемо зустрічатися з бригадами, в принципі, з різними хлопцями. От. І будемо мати також зустріч з громадою Донецької області. І, в принципі, будемо так само з ними проводити там гаївки, теж нести такі українські традиції вже аж туди на схід-схід. І так. Тобто ось так розвиваєте і якусь українську традицію, і також і підтримуєте хлопців військових, так? А чи для них будете проводити майстер-класи там? Чи, напевно, у них не буде часу, але дійсно, я думаю, це їм буде дуже приємно від миколаївських і дітлахів, школярів отримати такі подарунки, тому що це їх підтримує завжди. Ви сказали, що дуже відгалуджується, так, стосовно війни. Чому у вас такі думки, от саме у студентів? І як ви взагалі її розумієте для себе? От те, що відбувається на Сході? Мій тато, він учасник антитерористичної праці, і він завжди говорить, що найкращий спосіб допомогти людям, які захищають наші кордони, це насправді просто так тихо, сумлінно працювати в тилу, тому що дуже важливо насправді захищати не тільки кордони на карті, а й наші культурні, бо це обізнаність своєї історії, своїх традицій, мови, культури української – це невід'ємна частина національної ідентичності, якої нам, по суті, зараз трошки бракує. Тому це просто найкраще, як ми можемо їм подякувати за їхню роботу. Це просто не забувати і творити зміни тут. Можу сказати, з власного прикладу знаю дуже багато людей, які останнім часом вже забувають про те, що відбувається на Сході. Дуже часто, коли ми слухаємо новини і там говориться про події, то вже просто пропускають мимо вух. І мене це дуже зачіпає, тому ми вирішили зробити цей проект, щоб привернути увагу, щоб нагадати людям, і так само, щоб підтримати хлопців. Дякую вам, дівчата. Давайте ще раз нагадаємо, коли можна до вас завітати, зробити пташку і взагалі зібрати подарунок для військових. І про етнофестиваль трохи нагадаємо, що коли завітати краще. Завітати на майстерню можна сьогодні і завтра з 17 до 21 години в осередок Української академії лідерства за адресою проспект Богоявленський, 319А. А фестиваль відбуватиметься 18 травня на громадському пляжі «Чайка», що в Корабельному районі, з 12:30. Але можете приходити також на 11:00, там буде відкриття власне самого громадського простору, а вже опісля почнеться сам фестиваль. Ще питання. Окрім того, що от зробимо пташку і напишемо листівку, чи можна ще якісь від себе подарунки туди додавати? Так, звичайно. Якщо ви маєте можливість і маєте бажання, то можете приносити нам в осередок подарунки для військових, ми їх також передамо. Дякую вам, дівчата. Я нагадую, Софія Бас, менеджерка проєкту «Кошик», студентка Української академії лідерства, а також Ірина Панчук, координаторка фестивалю, етнофестивалю «Кошик» та студентка Української академії лідерства, були сьогодні у нас в гостях, розказали про подію майбутню, яка, можливо, приверне увагу молоді до того, як можна проводити своє дозвілля, ну і, звісно, збирати подарунки і, можливо, підтримати наших військових на кордоні України.